Доброго ранку. В ефірі новини на ЮА Чернігів. Для вас працює Валентина Малько. Допит свідків у справі 22-річної дівчини, яку підозрюють у вбивстві рідного дядька та його дружини, продовжить сьогодні у Деснянському суді. Минулого разу мали депутати 4 свідків, та на засіданні з'явився один. Через це обвинувачену залишили під вартою ще на 2 місяці. Також на попередніх засіданнях озвучили обставини вбивства. За словами прокурора Олексія Маслака, ввечері напередодні трагедії дівчина та її дядько вживали алкоголь. Окремо один від одного, а конфлікт міг виникнути через нетрадиційну сексуальну орієнтацію підозрюваної. Обвинувачена своєї провини не визнає, показання обіцяла дати після дослідження всіх доказів. Нагадаємо, подвійне вбивство сталося торік в ніч на 27 квітня. У багатоповерхівці на вулиці Мезенцева біля ліфту знайшли закривавлене тіло чоловіка. Його дружина лежала в квартирі мертва. Прийомну дочку з порізами на руках забрали до другої міської лікарні, де прооперували. Близько гектару соснового лісу посадили вчора у Задеснянському лісництві на Новгород-Сіверщині. Допомагали у цьому лісничим учні Биринської школи. Цього року в районі планують висадити 20 гектарів лісу. Ще 130 гектарів лісу висадять на тих ділянках, де до цього вирубали дерева. Про це ЮА Чернігів сказав інженер лісовідновлення держпідприємства «Новгород-Сіверський лісгосп» Володимир Салабута. Олексій Коцепчук далі. Беремо хороший сіянець, опускаємо його отак на глибину, чуть-чуть підтягуємо, отак чуть-чуть, і от щоб от кончик корішка був у землі. І тримаємо. Тримай. Тримай його. А я беру так ключом. Хоп, і прижимаю. Раз, другий і третій. Я з цієї сторони ножкою, а ти з тої сторони ножкою. Хоп, все. Лісничий Віталій Сидько показує учениці Биринської школи, як саджати сосновий ліс. Розказує, яка повинна бути відстань між саджанцями. Між рядами 2,5 метра повинно бути, а в ряду десь так 0,7 метра. Щоб саджанець притворився на сосну розміром, як ті, що на задньому плані кадру, потрібно десятки років, каже лісничий. У таку сосну 80 років. Учениця Биринської школи Олеся Костер допомагає лісничим саджати ліс вдруге. Каже, вже встигла посадити 1000 дерев. Це дуже приємне відчуття, дуже сподобалося. І я сподіваюся, що я ще не раз буду допомагати садити ліс. Для чого дітей залучають до посадки лісу, розповідає лісничий Григорій Гуща. Виховна робота – це як дитину залучити, щоб її внутрі, в душі, щоб вона зрозуміла, що це такий ліс, як він росте, з чого він виростає такий ліс. Щоб він побачив, щоб дитина побачила, з чого починається ліс. Ліс саджатимуть тут ще близько тижня. Основна порода, яку саджатимуть – сосна, каже Володимир Салабута, інженер лісовідновлення Новгород-Сіверського держлісгоспу. Значить, у цьому році, 2019-му, посадки на лісовідновлення 130 гектарів. Воно буде проходити по всьому району, по лісництвах. Посадка нових лісів у цьому році буде запланована, але вона запланована на 4-й квартал, на осінь. Вона буде проходити на площі 20 гектарів. Це малопродуктивні несільськогосподарські землі. Олексій Коцепчук, Євген Козунець. Новини на ЮА Чернігів. Чернігівська жіноча волейбольна команда «Університет ЧВСМ» зіграє з запорізькою орбітою сьогодні о 16-й. В спортивній залі номер 1 Національного університету «Чернігівський колегіум». Про це ЮА Чернігів сказала капітан команди «Університет ЧВСМ» Анна Жула. За її словами, це перша гра 14-го заключного туру чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліги перед серією плей-офф. Друга гра відбудеться завтра о 12-й. Наразі команда «Університет ЧВСМ» займає 7-му, передостанню сходинку турнірної таблиці. Запорізька волейбольна команда «Орбіта» – 2-е місце. Наразі у мене все. Наступного разу побачимось о 8:30. Ранковий ефір для вас продовжать Аліна Клименко та Павло Вечерський.